Нафтовий танкер Авенка, який належить німецькій компанії Сіести, здійснив перевезення п'яти тисяч тонн російських нафтопродуктів безпосередньо з новоросійська на військову базу військово-морського флоту США у Норфолку. Про це повідомив Андрій Клименко, представник моніторингової групи Інститут чорноморських стратегічних досліджень та видання «Блакасен Юз» на своїй сторінці у Фейсбук. Судно Аванка під прапором Ліберії є власністю та експлуатується німецькою транспортною компанією «Чамай-Аленсі Транспорт CST. Відомо, що танкер вирушив з новоросійська 13 листопада о 13 годині 38 хвилин і прибув до Норфолку 7 грудня о 2 годині 40 хвилин. Ці дані підтверджені моніторинговим сервісом Маринатрафік. Нагадаємо, що з 5 лютого 2023 року західні країни встановили ембарго на російські нафтопродукти. Європейський союз заборонив своїм компаніям купувати російські нафтопродукти та здійснювати торгівлю російською сировиною, перевезенням якої будь куди морським шляхом. База Норфолк, яка є головною військово-морською базою командування Сил флоту США. Розташована у місті Норфолк, штат Віргінія, на південно-східній частині бухти Гемптон-Роц. Ця база є найбільшою в світі та оснащена 10 причалами загальною довжиною близько 20 кілометрів. На території бази розташовані склади боєприпасів, нафтосховища та інфраструктура для вантажних операцій. З бази можуть виходити авіаносці, універсальні десантні кораблі, кораблі доки, Есмінці та інші судна. Загальна кількість яких може сягати 75 одиниць.